Усім привіт! Сьогодні я вам розповім про 10 українських зірок, які відкрито зізналися в своїй нетрадиційній сексуальній орієнтації. Мене звати Ірина Федишин. Ви знаєте, про що я співаю? Я співаю про любов і ЛГБТ. У нас ніхто нікого не пресує. Ви по всьому Києву висите ваші афіші, ви відома співачка, ви улюблениця Львова і не тільки. Я чітко знаю, ми всі ЛГБТ-спільнота. Молодець! Спасибо вам огромне! Молодець! Ставимо лайк цьому відео та розпочинаємо. Перший, хто відкрито в українському шоу-бізнесі зізнався про свою нетрадиційну сексуальну орієнтацію, був Константин Гнатенко. Це трапилось в 1997 році. Тоді Константин працював журналістом та телеведучим. Тоді Константин сказав, що він не монстр і не потрібно його засуджувати. Наразі Гнатенко пише пісні для артистів та казки для дітей. Наступна наша героїня – це блогер та модель Вікторія Маремуха. Ви можете пам'ятати по проєкту «Супермодель по-українськи». Так, Вікторія Маремуха рік тому зробила камінаут та зізналася, що вона бісексуальна. Я, наприклад, бісексуальна. І я не соромлюся це говорити. Ну, типу, я така. Ну, я такою народилася. Я не хвора, як там нас говорять деякі зірки про там, наприклад, ЛГБТ-спільноту, що це хворі люди. Наразі Вікторія перебуває в шлюбі з чоловіком, з французом Луї, та має від нього дитину. Наступна наша героїня – це Зіфа Мелу, вона ж Зіанжа, вона ж Баріс Апріль в минулому. Так, Зіанжа відкрито говорить про її транссексуальність, тому що ми можемо пам'ятати Бориса Апріля ще в проєкті «Фабрика зірок», де вже тоді він не міг зрозуміти, хто він. Я нагадаю, що в той час Борис Апріль дуже фанатів від Брітні Спірс і все робив схоже, що й вона. Наразі Зіфа Мело не зробила всі повноцінні операції, щоб стати фізично жінкою. Але в мене внутрі дійсно складається дисонанс, тому що інколи я кажу на Зіанжу Зіанжа, інколи, що це він Борис Апріль. Я не розумію, чому так відбувається. Ось давайте проведемо паралель. Наприклад, травесті Діва Монро. Я її сприймаю як повноцінну жінку. І в мене навіть в думках не було її назвати чоловічим родом. Так, дійсно, травесті Діва Монро є одною із найяскравіших представників ЛГБТ в українському шоу-бізнесі. Якщо ви хочете дізнатися щось нове про це, можливо, ви не можете розібратися в собі, мерщіть на її канал, вона дійсно знімає круті відео, і там завжди комфортно, і мені здається, що багатьом дівчатам та жінкам потрібно повчитися той жіночності, яка має Монро. Наступний, хто зробив камінаут, це був співак Меловін. Він його зробив минулого року на фестивалі Atlas Weekend, де на сцені поцілувався з дівчиною та хлопцем. Цей вчинок був скандальним та доволі рішучим зі сторони співака. Як зізнався сам Меловін, він бісексуал. Але до цього він зустрічався з хлопцем 5 років. На жаль, фото хлопця я не можу вам показати, так як колишній хлопець Меловіна не робив публічного камінаута. Я думаю, ви розумієте зміркувань етичності та поваги до його особистого життя. Після цих відносин співак Меловін навесні 2021 року також зустрічався з хлопцем 4 місяці. Але щось пішло не так в тих відносинах, і його бісексуальна сторона знову прокинулась в сторону жінок. Так співак деякий час зустрічався зі своєю партнеркою Лізою по шоу «Танці зірками». А на благодійному концерті в Берліні в прямому ефірі він підняв ЛГБТ-прапор, щоб показати, що Україна – це вільна країна. І кохати та бути щасливим має право кожен із нас. До речі, камінаут Меловіна в минулому році надихнув співачку Сашу Зарійську також сказати, що вона квір-персона. Сама себе вважає квір-людиною, тому що, ну, взагалі квір-люди – це люди, які трошки нестандартні в усіх обсягах нашої культури. Також в 2007 році зробив камінаут журналіст та ведучий Анатолій Єрема. Я його вніс до цього списку, можливо, ви його зараз не знаєте, але я пам'ятаю, що коли я дивився новини на каналі 1+1, він дуже часто там світився, і я пам'ятаю цю новину, коли він відкрито в прямому ефірі про це сказав.
Це було дуже круто, сміливо на той час, і цей вчинок мені запам'ятався. Також не приховує свою нетрадиційну сексуальну орієнтацію тіктокер Олег Машуковський. Олег Машуковський запевняє, що він бісексуальний. Але давайте згадаємо, що кар'єра Олега Машуковського розпочалася в проєкті «Київ днем та вночі», де він зіграв роль гея. І це йому в подальшому допомогло контактувати зі своєю аудиторією, так як вони вже його приймали як ЛГБТ-персону. Наразі тіктокер говорить, що він бісексуальний. І для деяких це було дійсно новиною. Ти бісексуал? Да, да. Ну все. Український актор Олександр Піскунов також зізнався цього року про свою нетрадиційну сексуальну орієнтацію. Він це зробив в Інстаграмі, але потім він видалив цю світлину. Незрозуміло чому. Можливо, десь і забоявся. Події України та те, як Україна та кожен українець відстоює свої права та свою волю, також ще надихнули одного зізнатися в своїй гомосексуальності. Зараз я говорю про екс-учасника шоу «Холостячка» Андрія Хведкевича. Так Андрій Хведкевич навіть шокував деяких прихильників цього шоу, тому що він ходив на шоу до Злати Огневич. А тут він пише, що він вийшов заміж за колумбійця Філіпе. Але хочу сказати, що реакція його підписників та взагалі людей була, мабуть, позитивна, тому що людина насмілилася сказати, і людина показала, що вона щаслива. І хочу закінчити сьогоднішнє відео кліпмейкером Юрієм Двіжоном. Юрій Двіжон вже давно робив камінаут та активно приймає участь відстоюванням ЛГБТ-прав в Україні. Наразі Юрій живе в цивільному шлюбі з українським дизайнером, продовжує знімати нові кліпи та представляти культуру України у всьому світі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть в коментарях, як ви відноситесь до ЛГБТ-спільноти. Та також напишіть, кого, можливо, я забув та пропустив в цьому відео. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, це мій зовсім новий канал. Посилання на донат та мої соціальні мережі будуть внизу під відео. До зустрічі в нових роликах!